У Карпатах я почуваюся комфортно. Нас усі тут дуже добре прийняли, тож ми раді, що знаходимося тут. Я радий, що знаходжуся в Карпатах. Це прекрасне місце, де можна жити та гарно провести час. Клуб та партнери по команді надзвичайно приємні. Нас чекає хороший сезон. Перше завдання, яке я ставлю перед собою, це влитися в колектив і допомогти команді. Зараз ми вже є футболістами Карпат і прагнемо, щоб команди все склалося якнайкраще. Я себе почуваю тут дуже комфортно. Карпати – хороша команда з якісними виконавцями та досвідченим тренерським штабом. Це те місце, де футболіст може прогресувати. Ми будемо наполегливо працювати і надіюся, що своєю присутністю допоможемо вивести команду на вищі позиції. Я зроблю все можливе, щоб якнайшвидше адаптуватися і допомогти команді впоратися із поставленими завданнями. У неділю на нас чекає відповідальна гра, і я б хотів показати себе з найкращої сторони.